чуєш, брате, цю дзвенячу тишу? Ти бачиш ці димуючі стволи? Завжди на максимум, не менше і не більше. Ми витримали, ми таки змогли стріляти до останнього патрону, боротися, поки стачає сил. Десантно-штурмові крилаті батальйони запарашутили блакитний небосхил. Ми завжди перші, наші силуети позначені на лінії вогню. Покриті славою марунові берети, здобуті вишколом, освячені в бою. Ми завжди перші, треба, значить треба, в серцях відбитки стародавніх рун. Додавши крові до блакитів неба, отримуємо якісний марун. Так, це фільтри очищення води допомагають знешкодити віруси, бактерії, паразити. Тобто брудну воду з калюжі можна зробити питною та використовувати усюди. Це каністра на 20 літрів, 20 тисяч літрів може очистити. Це проточний фільтр для води. Передаємо нашим людям. Нові часи, нове зродили військо. Здавалось, як завжди тече Дніпро. Та ворог підійшов занадто близько і показав своє гниле нутро. Нас повели неходжені дороги. Втекти чи здатися для нас не варіант. Важкі бої, атаки, рейди, перемоги. Де небезпечно, там і штурмовий десант. Ми завжди перші, наші силуети позначені на лінії вогню. Покриті славою марунові берети, здобуті вишколом, освячені в бою. Ми завжди перші, треба, значить треба, в серцях відбитки стародавніх рун. Додавши крові до блакитів неба, отримуємо якісний марун. Збережуть полеглі побратими, і хоч з небес немає вороття, назавжди доля поєднала з тими, хто віддали за нас свої життя. Складаємо і плани, і маршрути, складаємо розклад і розподіл сил, складаємо присягу і парашути, але ніколи не складемо крил. Ми завжди перші, наші силуети позначені на лінії вогню. 481 день війни. Ми продовжимо допомагати Збройним силам України. Безпечний регіон, сьогодні у нас чергова знакова подія. Ми відправляємо на фронт 10 дронів, 10 комплектів додаткового обладнання. Це все завдяки вам. Ми оголосили збір, який ви закрили майже за 2 доби. 1 900 000 гривень уїжджають прямо зараз в 79-ту десантно-штурмову бригаду. Передаємо все це десантникам. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям!